І щойно ми отримали новину про інцидент під час військових навчань «Захід-2017». Гелікоптер випадково обстріляв натовп глядачів. Двоє людей травмовані. Про це повідомили місцеві ЗМІ з посиланням на джерела. Інцидент стався напередодні неподалік полігону «Лужний» під Санкт-Петербургом. Однак відомо про це стало сьогодні, а офіційно про нього ніхто не повідомляв. Обстріл стався через несправність гелікоптера. За даними джерела, поранені, ймовірно, журналісти, обоє у шпиталі з тяжкими травмами. Ну, а крім того, від попадання згоріли два автомобілі. І варто зазначити, що інцидент стався напередодні приїзду на полігон Володимира Путіна.